Лубломому стартував чемпіонат Європи з універсального бою. До змагання долучились представники 10 країн світу. Чемпіонат об'єднав понад 150 спортсменів. Змагання відбувалися за трьома віковими категоріями – діти від 14 до 16 років, юнаки – 17-20 років та дорослі – старші 21 року. Такому виду спорту, як універсальний бой, вже 17 років. В Україні він розвивався не дуже добре, тому що були определені моменти. Обычно нас приглашали в Россию или еще куда-нибудь. В 2007 году мы впервые привели в Украину именно в этот спортивный комплекс детский универсальный бой. Ще декілька років тому жінки не могли взяти участь у змаганнях з універсального бою. Сьогодні ж у збірній України є дівчата. Серед них – Іванка Пастух. Спортсменка 5 років займається дзюдо-самбо. Для дівчини це перший чемпіонат з унібою. Головне – добре виспатися і не думати плохом. Треба думати, закрити очі і представити, як ти проходиш кожен етап. Правильно, чітко, сконцентрировано. Треба пробувати себе в якихось нових соревнованнях, навіть як, ну, полоса препятствий мене заінтересувала, скажімо так. Більше складності. Спочатку смуга перешкод, на фініші подолання бар'єрів, а потім демонстрація володіння гвинтівкою та вправності у метанні ножів. Судді оцінюють якість проходження та час, за який спортсмени виконали завдання. Після подолання низки перешкод одним із важливіших елементів універсального бою є спаринг у ринзі. Двобій – вирішальна частина змагання. Спортсмени вистоюють два раунди. Дозволяються комбінації прийомів з різних видів єдиноборств. Єдина заборона – прямі удари. Мира такого нету. И полосы препятствия, и борьба, и удары. Все в одном. Я спокойно все принимаю. Это жизнь. Спорт – это жизнь. Это психологический этап. Идешь вперед, смотришь, как в жизни. Все спокойно, с улыбками. Переможців визначають за загальною сумою балів. Призові місця розігруватимуться у вирішальному двобої. Фінал відбудеться за два дні. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.